Татьяна, не вибач. Я тебе не заручаю. Я вас послухаю, я заказую. Я хочу звернути вашу увагу на те, що є моя власність. Її можна лише брати згідно рішення суду. Якщо рішення міськвиконкому незаконне, і ви виконуєте незаконні рішення, ви, як мені здається, адвокат Солодкін каже, маєте це розуміти. Знову ж таки, хочу звернути увагу вашу на те, що рішення називається про демонтаж незаконно встановлених споруд. Правильно? Споруда встановлена законно? Ні. Встановлена законно? Ні, давайте так. Не ось бачите? Ні, заждіть, ви зараз мене перебиваєте. Я апелюю до вас. Ні, подождіть, давайте я ви самі визнаєте, я що я адвокат. Хорошо, давайте я визнаю. Да, ви адвокат, і ви маєте розуміти, ви апелюєте фактами. Тобто в нас чітко вказано, чого стосується це рішення. Є законні основання на те, що він встановлений законно, і він не може впадати в це рішення. І ще одне питання. Як ви визначаєте, що мій кіоск знаходиться саме в цьому переліку? Що це саме мій кіоск? Да. Єдиною підставою законного встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності є паспорт прив'язка. У вас його ніколи не було. Розумієте? Тому говорити про законність, можливо, десь комусь 80, почекайте. Ну я ж не відповів на ваше питання. Можливо, десь комусь колись. У 1988 році і погоджувалося місце розташування. Але з того часу законодавство змінилося, Україна отримала незалежність, ми отримали земельний кодекс України і закон України про плату за землю, де чітко вказано, що використання землі в Україні є платне. У вас ніколи не було належним чином оформленого договору оренди земельної ділянки. Він у вас був? Був, звісно, попередного власника. У мене так, кажіть, у вас особисто він був? Я ж не кажу, в кого десь, в якому місці був. Ну, давайте не будемо вводити в оману громадськість, не будемо пресу. Питання в тому, єдиною підставою для встановлення тимчасової споруди є паспорт прив'язки. У вас його немає. 2011 року єдиною умовою було виділення в установленому законодавством порядку земельної ділянки для цієї мети. Прекрасно. Вас ніколи не було договору оренди земельної ділянки з власником земельної ділянки з міською радою для встановлення цієї мети. Ну не було у вас ніколи. У вас був. У вас. Я не кажу, що у когось іншого з цих людей був. Розумієте, я говорю про вас. Ми зараз говоримо про вас. Виключно ми говоримо про кіоск. Не про мене як особистість. Ми говоримо про кіоск, в якому я здійснюю діяльність. Чекайте. Ще раз.